Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 грудня. Сьогодні у випуску. У Сумах внаслідок побиття загинув боєць територіальної оборони. Замкнутий трикутник. Перевізники, посадовці і представники робочої групи розглядали вартість проїзду в сумських маршрутках. Вперше за понад 10 років Суми приймали всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців. Чи будуть цього тижня вимикати світло у Сумах – невідомо. Втім, на апаратній нараді при міському голові городянам порадили готуватися до гіршого. Також повідомив про загибель ще одного сумського військовослужбовця. Міський голова оголошує, загинув один з бійців 15-го батальйону територіальної оборони. І додає, не від поранень у зоні АТО, а внаслідок побиття у Сумах. Давайте протягом години, будь ласка, з'ясуйте всю ситуацію, як слідство відбувається. Чи знайдені, чи не знайдені, чи затримані, чи не затримані ті, хто це зробив. Головною темою апаратної наради стало відключення електроенергії. Керівники низки служб зазначають, населення буквально завалило їх повідомленнями. Мені шквал дзвінків по порядку, по факту відключення електроенергії по городу Суми. Будемо приймати рішення, які пропозиції нам відповідали Олександр Миколаївич по порядку і дальнейшому утвердження в області по порядку включення, в случае возможного включення при ухудшенні ситуації по городу Суми. Світла немає, ліфти зупинилися, застрявання, ЦТП зупинилося, насоси зупинилися, гарячої холодної води немає, то вся маса дзвінків, вона вся надходила в службу 080. Заступник міського голови вимагає коментарів від представника Сумиобленерго. Зокрема, просить пояснити, чому не дотримуються графіки відключень, затверджені виконкомом. Начальник міських електричних мереж відповідає, минулого тижня діяв графік аварійного відключення, тобто за вимогою диспетчера Північної енергосистеми. Чи будуть відключення цього тижня, напевне, не знає. Будут они еще теперь эту неделю водиться или нет, я вам сказать не могу, это никто не знает. Тем более это решение принимается не в Сумах, а команду дает на вот график диспетчер Северной энергосистемы, и также отмена его, посему это все зависит от состояния энергосистемы. Віктор Степченко також пояснив, чому одні райони міста постійно залишаються без електроенергії, а в інших відключення не трапляються зовсім. Це пов'язано з тим, що у районах, які відключаються найчастіше, немає котелень, насосних станцій та стаціонарів лікарень. По останнім даним, щоб просто мешканці знали, що 15% мешканців всієї України будуть відключати у зв'язку з тим, що не вистачає вугля. Тому, щоб для нас не було це несподіванкою, то ми зараз також думаємо, що краще, чи світло, чи тепло. На апаратній нараді також розглядали питання ремонту ліфтів. На сьогоднішній день не працює 34 підйомники і ситуацію на ринку праці. Кількість безробітних зростає, на обліку знаходиться вже більше 3000 сумчан. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. Міська влада подала в суд на розірвання договорів із деякими перевізниками, що оголосили страйк. Про це повідомив мер Сум. За його словами, це чекає на усіх підприємців, що будуть порушувати умови договору із виконкомом. Олександр Лисенко також зазначив, що наразі триває пошук альтернативного транспорту на випадок форс-мажорів. Мер Сум говорить, на сьогоднішній день перевізники вивели свій транспорт на маршрути міста, але з деякими з них міська влада збирається розпрощатися. Сьогодні перша, як кажуть, перша ластівка є. Сьогодні документи вже подані. Вони подані в суботу ще вранці. Стосовно розірвання договірних відносин з товариством Суми Пастранс у зв'язку з невиконанням умов договору, який заключений був на проведення пасажирних перевезень в місті Суми з міським виконкомом. Як буде відбуватися судові ці справи, ми будемо повідомляти. Я думаю, що всі інші мають зробити висновки. З іншими перевізниками влада готова спілкуватись про вартість проїзду у рамках робочої групи, покликаної вирішити транспортну кризу. Щоправда, з умови надання підприємцями абсолютно усіх розрахунків. Олександр Лисенко зазначив, що на випадок нових страйків ведуться переговори з перевізниками з інших районів області, які готові працювати за тарифом 2 гривні. Щоправда, поки результату вони не дали. Замкнутий трикутник – вартість проїзду у сумських маршрутках. У пошуках спільного рішення за одним столом сьогодні зібралися представники міської влади, робочі групи, що займаються тарифом, та перевізників. Чи змогли знайти порозуміння – дивіться далі.
Аби всістися за одним столом, їм знадобилося кілька годин. Місце зустрічі – кабінет мера. Про що говорять, журналістам доводиться слухати за дверима, бо перевізники навідріз відмовляються говорити на камери. На тебе ложиться. Аренда, зарплата, запчасті, налоги, все. Зачем преса нужна? Зачем преса нужна? І хоч саму розмову зафіксувати не вдалося, результати зустрічі коментують всі сторони конфлікту. Першою виносить своє рішення спеціально створена робоча група. Проїзд ціною в 2 гривні вважають справедливим, а розрахунки, наведені перевізниками, необґрунтованими. Аналіз ісходних даних по нескольким маршрутам з поправкою на можливу погрешність показує, що діючий тариф відповідає дійсності по состоянию на текущий момент. Перевізники таку думку не поділяють. Рішення робочої групи вважають некомпетентним. Я делаю выводы о том, что это некомпетентные по их выставкам, которые они сделали. Понимаете, то, что здесь говорится, что затраты на ремонт и амортизацию завышены, это все сказано с голоса. То, что говорят, что расчеты есть. Свої розрахунки називають виправданими, а подорожчання – логічним. Мовляв, дорожчає все. К нам никто не прислушивается, а к вашему решению прислушивается власть. И когда вы выносите решение, вы должны прекрасно понимать, что вы несете ответственность за это решение. А с голоса принять то, что вы здесь написали, расходы составляют, примеры, так вам сегодня предложили, вы говорите, что действительно расходы сумасшедшие. Расходы, вы представьте, выросли цены больше, чем в 2,5 раза. І робоча група, і мерія підвищення тарифу допускають, але за однієї умови – ціна має бути обґрунтованою. Аби вирахувати реальну вартість, готові співпрацювати у тристоронньому форматі. Сьогодні треба йти на те, щоб формувати прозорий тариф. Якщо він буде 3, 4, 5, я готовий це заявляти. Разом з тим, мер підіймає питання не лише ціни, а й альтернативного комунального транспорту. Об'єднуємося єдиним фронтом на те, щоб вирішити питання не тільки з ціною проїзду маршрутних таксі місті Суми, а з вирішенням питання демонополізації цього ринку. Щоб у нас сьогодні не було тільки у людей такого вибору, що або ми їдемо на маршрутних таксі, або ми стоїмо на зупинках і не їдемо нікуди. Перевізники, хоч і не в захваті від почутого, зупиняти маршрутки не будуть. Найближчим часом погодилися їздити за старою ціною. Разом з тим оскаржують рішення виконкому, де затвердили ціну проїзду в 2 гривні. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. З новими силами і новим очільником. Обласну організацію партії «Удар» очолив нардеп Олександр Сугоняко. Куди та як рухатиметься політсила далі, вирішували на звітно-виборчій конференції, куди і завітали і столичні гості. З 2012 року «Удар» на Сумщині очолював Сергій Лихман. Після його раптового зникнення обов'язки голови виконував Олександр Сугоняко. Під час останньої звітно-виборчої конференції партії «Удар» його одноголосно обрали новим головою обласного осередку. Питання Сергія Лихмана стається відкритим і важливим для нас. От, все ж таки, для того, щоб партія працювала, то партійна організація обрала керівника партії, ми обрали політраду вже в такому поширеному форматі, яка представлена керівниками всіх найбільш потужних партійних організацій. І сподіваємось, що ми швидко почнемо подальше і партійне будівництво, і підготовці до місцевих виборів, і ті кроки, які необхідні, конкретні кроки. Новообраний голова Сумського «Удару» готовий активізувати структуру організації, залучати до роботи молодь та готуватися до місцевих виборів, участь в яких «Удар» братиме як самостійна політична сила. Зараз в парламенті 39 членів групи «Удар» в складі фракції блоку Петра Порошенка. Тобто це окрема група партії «Удар». І на місцевих виборах партія «Удар» буде йти окремо, як окрема політична сила, з своїм баченням розвитку держави і місцевих громад. Шлях країни до кращого життя бачить у підтримці та розвитку середнього класу. Відтак готові брати підприємців на поруки. Я просто бачив серед делегатів конференції Сумської організації дуже багато представників малого і середнього бізнесу.
І ми беремо на себе таке зобов'язання представляти їх інтереси, в тому числі і в Верховній Раді України, в тому числі і через уряд, і через місцеві органи влади і місцевого самоврядування, щоб вони мали змогу провадити свій бізнес і, по суті, стати основою для держави і для економіки. На Сумщині організація діє 2 роки, разом з громадою брала участь в Революції Гідності. Втім, визнають, справжня робота починається саме зараз. Марія Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Мешканці 2 невеличких сіл Лебединщини вирішили допомогти українським військовим, які несуть бойове чергування у зоні АТО. Кожен ніс, що може. Жоден двір не відмовився взяти участь у благодійній акції. Зібрати допомогу – одна справа. Інша, не менш важлива – довести гуманітарку до передової. Тому місцеві благодійники звернулися до громадської організації Комітет національної безпеки та обласного управління міліції. Крім харчів, надіслали листа. Носки, свитера, тут комплект спецодежди є. І оце письмо. Ми, мешканці невеличких хуторів Ступки, Доценківка, Лебединського району, надсилаємо допомогу, яку зібрали від щирого серця. Ми кожен день згадуємо про вас, наші любі, про умови, в яких ви знаходитесь, та просимо Бога, щоб зберігав вас від культу, дарував життя. Кожен несе, що може. Консервацію, макарони, крупи, теплі речі. Это помощь, это капля в море по сравнению с тем подвигом, который совершают бойцы наши каждый день, ежедневно. Я хочу им пожелать здоровья, чтобы они вернулись домой живыми и выгнали эту всю нечисть из Донецкой, Луганской области. Ничего для них не жалко. Только за что они погибают, это вообще неизвестно. Багато з цих людей самі пережили війну, а дехто пам'ятає і голод 33-го. Тому не шкодують ані харчів, ані слів благословення. Хай кушають солдатики, аби воно швидше кончилося, Господи милостивий. Хлоп'ятка, дай Боже вам і сили, здоров'я, щоб ви кріпли і нас захищали. Дай Боже, щоб живими вернулися. Я дуже хвилююся. У мене немає дітей, немає внуків. Я одна, 75 років. Я за їх так хвилююся і плачу кожен день. Діточки, діточки. І внучки, повертайтеся живі здоровими. Усі, усі, щоб повернулися до одного. Ми вас ждемо, ми вас любимо, усі ждемо. За допомогу військовим правоохоронці дякують мешканцям сіл. За особисту громадську позицію, виявлені чуйність, порозуміння та надання всебічної допомоги працівникам міліції Сумщини, які приймають участь в антитерористичній операції, оголошую подяку громаді села Ступки Лебединського району. З такою підтримкою, говорять міліціонери, ніякий ворог не страшний. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області, АТВ. Вперше за понад 10 років Суми приймали всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців. Організатори «Сумський клуб Анна» об'єднав учасників ідеєю єдності держави, зібравши на паркеті не лише пари, а й суддівську колегію з різних регіонів України. Щоденні тренування, відпрацювання найскладніших па – все, аби на публіці продемонструвати досконале мистецтво танцю і подарувати емоції. Ці пари роблять перші кроки на шляху до вершини танцювального подіуму та вже чітко знають чому. Ти такий красивий будеш і потягнутий. Це удовольствие, це спорт, це дуже добре. Перед виходом на паркет хвилюються як малі, так і дорослі. Будь-які змагання – не жарт, а надто всеукраїнський турнір, що зібрав танцівників віком від 4 до 40 років під ідею національної єдності. Міська рада завжди підтримує всі подібного роду заходи. Культурне життя, спортивне життя не зупиняється, не дивлячись на те, що сьогодні у нас військова агресія є. Все одно ми продовжуємо жити, продовжуємо радіти. Дуже зворушливо те, що сьогоднішнє свято, сьогоднішні змагання присвячені єдності України, і вони мають назву «Слава Україні». Патріотична ідея – не єдина родзинка всеукраїнського турніру в Сумах. Оформлення, світло, звук – все, як на кращих танцювальних майданчиках. Зробити праздник дітям, родителям, зараз в таке тяжке час, немножко підтримати всім настроєння, дух. Ще, звісно, дуже хотілося б бачити
как бы атмосферу создать патриотизма. Всегда хотелось организовать нечто такое светлое, хорошее для непосредственно спортсменов. Мы в прошлом тоже являемся спортсменами с очень большим опытом и карьерой, поэтому мы именно так представляем для себя организацию турнира для танцоров, для участников по спортивным бальным танцам, для того, именно в каком плане, чтобы для них это был праздник. Вот, хорошие условия, праздничная атмосфера, вот, хорошие награды. Позмагатися за звання переможців турніру «Слава Україні» до Сум приїхали бальники з Полтави, Харкова та всієї Сумщини. Загалом більше 300 учасників. На паркет не завадили вийти ані відстані, ані травми. Болить коліна. Да, нужно операцию делать, но я не делаю, потому что будет. Ну, сказали, что если не сделать операцию, то вообще, может, не буду ходить. Ну, нужно делать операцию, но танцы не могу бросить. Ще одна відмінність турніру – участь аматорів. 5 пар хобі-класу виступили на всеукраїнському турнірі, аби довести – починати танцювати ніколи не пізно. Это наше первое соревнование. Вообще это наша мечта. В свое время, когда мы были маленькими, родители нас, ну так уже случилось, не отдали в секцию бальных танцев. Поэтому мы решили это все наверстать. И вот уже занимаемся в клубе «Анна» уже 3 года. Журі, що цього разу складалося із суддів з більше як 5 регіонів, теж відмітило унікальність і високий рівень змагань. Я не первый раз приезжаю в Суму. Я могу сказать, что, наверное, с 2001 года это лучший турнир Сума, который я видел. Оформление, задник, настоящий паркет, ламинат по всем стандартам необходимым. Ограничители, приглашенные судьи из более чем 5 областей Украины. Сильні пари. Свято грації та краси тривало весь день, а переможці визначили у різних вікових категоріях. Турнір такого рівня тепер стане традиційним, запевняють організатори. І за рік чекатимуть в Сумах на знайомих і нових зірок спортивних бальних танців. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.